Вітаю вас! Новини на UA Чернігів в ефірі. Діна Вонг у студії. Наша команда вже підготувала для вас чергову підбірку інформації про події Чернігова та області. Один із хворих на ботулізм у важкому стані. Він підключений до системи штучної вентиляції легень. Про це UA Чернігів повідомив лікар-інфекціоніст 2-ї міської лікарні Чернігова Андрій Гомас. Загалом за 2 тижні до лікарні з діагнозом ботулізм госпіталізували 3 людей. 2 з них вживали в'ялену рибу з магазину. Про стан хворих та чи перевіряли заклади торгівлі Держпродспоживслужба – дивіться далі у сюжеті. Це інфекційне відділення 2-ї міської лікарні. Зараз тут перебуває 3 хворих на ботулізм. Один з них у важкому стані, він не може дихати самостійно. 2 інших у стані середньої тяжкості. Спілкуватися із пацієнтами інфекційного відділення заборонено. Відвідувачі говорять з ними крізь вікно. Про хворих розповідає їх лікар Андрій Гомас. Перший пацієнт, которого я принимал, вечернее время это было на моем дежурстве, время я уже не скажу, то ли 8, то ли 9 вечера, по самообращению со Славутища, там средняя степень тяжести. Второй пациент, который был нам переведен с ЧРПЗ, хирургического отделения, это тяжелая степень тяжести у него, он сейчас находится на искусственной вентиляции легких в реанимации у нас. И третья женщина в середній степені тяжкості по направленню згородні. Усі 3 хворих на ботулізм, каже лікар, вживали рибу. Перший мій пацієнт потребував домашню, сам приготовлював таранку, а 2 останніх покупали в магазинах. Обидва торгівельні заклади перевіряла Держпродспоживслужба, каже начальниця відділу санітарно-епідеміологічного нагляду Наталія Вербицька. В результаті перевірки в місті Чернігові магазин перевіряли фахівці Держпродспоживслужби, виявили 7 кілограмів риби в'яленої, на якої не було супровідної документації. В результаті вона була вилучена. Крім того, фахівцями складено припис і складено протокол про порушення. А в місті Городня також проведена перевірка магазину, з яким, ймовірно, пов'язані дані випадки. І в результаті перевірки складено припис. Окрім того, вся ця інформація направлена до місцевих відділів Національної поліції до вияснення обставин. Ботулізм – це гостре інфекційне захворювання, яке вражає кишково-шлунковий тракт та центральну нервову систему. Основним таким от істочником при передачі, то, к сожалению, риба. Непотрошена таранка, в'ялена при употребленні в пищу. Також ще може бути це консервовані продукти, якщо банка була бомбажна. В начальной стадии ботулизма могут быть диспептические расстройства в виде пищевого отравления. В дальнейшем уже у пациента появляется нарушение зрения в виде пелены, сеточки, двоения, невозможность видеть вблизи. Если инкубационный период заболевания был короткий, то это приводит к тяжелой форме ботулизма. Плюс, если не было введен антитоксин, то это может привести к гибели пацієнта, к сожалению. За словами Андрія Гомаза, антитоксин у чернігівських лікарнях є. Ми всім пацієнтам його вводили, ніхто не залишився без цього антитоксину. Анастасія Лоза, Василь Матвієнко, новини на UA Чернігів. Нагадаємо, у серпні цього року від ботулізму померла жителька Козелецького району, якій був 51 рік. Як повідомив тоді Чернігівський обласний лабораторний центр МОЗ України, вона вживала в'ялену рибу домашнього приготування. На Сновщині досі горять торфовища на загальній площі 36 гектарів поблизу сіл Заріччя і Займище. За минулу добу вдалося остаточно ліквідувати пожежу на 3,5 гектарах. Про це нам повідомила працівниця прес-служби ДСНС області Ніна Луценко. Нагадаємо, 9 днів тому поблизу сіл Займище та Заріччя Сновського району почали гасити пожежу на торфовищах. Наразі на місці працюють 103 рятувальники із різних підрозділів ДСНС Чернігівщини, а також Сумської та Київської областей та столиці. Залучили 27 одиниць спеціальної техніки – це пожежні машини. Воду набирають із найближчих водойм. Також підвозять воду на 4 тракторах 4 цивільних від органів місцевого самоврядування. Наша команда слідкує за ситуацією на Сновщині. Оперативну інформацію ми розкажемо у подальших випусках.
Один зі свідків у справі Андрія Талаша, якого обвинувачують у розбійному нападі на ломбард та замаху на життя поліцейських торік у листопаді, відмовився від попередніх свідчень. Учора під час судового засідання Олександр Михайличенко, знайомий обвинуваченого, заявив, що під час слідства свідчив проти Андрія Талаша через тиск з боку правоохоронців. Анастасія Лоза далі. Я вимушений був так сказати. Олександр Михайличенко – один зі свідків у справі про розбійний напад на ломбард у листопаді минулого року. За його словами, під час досудового розслідування він свідчив проти обвинуваченого Андрія Талаша. Вчора під час допиту у залі Деснянського районного суду він відмовився від цих свідчень. Коли допрашували по поводу Талаша, мені просто по більшому счету сказали, під чим потрібно підписатися, намекнути на те, що ти ж розумієш, що ми тебе можемо в будь-який момент закрити по твоїм собственним ділам. На питання прокурора Романа Єрьомінка, чи повідомляв він про вчинення тиску, відповідає так. Ні. Чому? У мене у самого почти 140 епізодів краж. У мене 5 різних судопроизводств. У меня достаточно своих забот, чтобы как бы беспокоиться о том, какие там, как мои показания повлияли на Талаша. Где вы отбываете покарание, або утримуетесь? СИЗО 31. Чернігів? Да. Это той самый слідчий изолятор, где находится Талаш? Да. Нагадаємо, Андрія Талаша обвинувачують у розбійному нападі на ломбард та замах на життя поліцейських. Це відео в лютому минулого року зняла камера спостереження. На ньому видно, як у приміщення ломбарду заходить чоловік з автоматом, стріляє у віконце, травмує оцінювача товару, робить ще кілька пострілів у двері, вони не піддаються, нападник тікає ні з чим. За 3 дні стрілка затримує поліція. Йому казався один із жителів міста, употребляющие на протяжении длительного времени наркотические вещества. Під час затримання чоловік чинив опір спецпризначенцям, кинув у їхній бік гранату і поранив 3 поліцейських. У квартирі, де переховувався підозрюваний, знайшли зброю. Автомат був з повним бойовим комплектом, 2 магазини скручені ізолентою, 2 гранати. Андрія Талаша затримали у квартирі його знайомого. Обвинувачений каже, власник квартири у суді надав неправдиві свідчення. Ось це, що забрали міліцію на квартирі у Леоніки, підчеркиваю, оружие там і всі такі діла. Ви взагалі, що можете по цьому поводу сказати, як ви склонені до цих діла, не склонені? Могло ли це бути його оружие, а не моє? Пару-тройку місяців до цього события, не знаю, наверное, где-то конец осени, начало зимы. Мне Леоненко предлагал участие в вооруженном ограблении. Но я видел сквозь приоткрытую дверь, что лежала на кровати вещь, которую я... я подумал, что это автомат. А так ли это или нет, я не подходил и не рассматривал. А це сумка була Талаша чи Леоненка? Понятия не имею. За розбійний напад та замах на життя правоохоронців Андрію Талашу загрожує довічне ув'язнення. Обвинувачений каже, гранату у поліцейських не кидав. Щоб довести це, просить провести слідчий експеримент. Проведення слідчого експерименту на щодо вирву гранати, теж з участям експертів, пусть поясняють, як вона полетіла, на території всі ці діла, я не знаю, як можна перекваліфіцирувати статтю, яку вони обміняють з пожизненним сроком. Якщо я реально цього не робив, я там завершав взагалі друге діяння. Суд вирішив допитати експертів та продовжив Андрію Талашу строк тримання під вартою на 2 місяці. Наступне засідання у справі пройде 7 лютого. Анастасія Лоза, Олександр Сідько, новини на ЮА Чернігів. Обвинувачення Олександра Михайличенка у тиску на нього з боку правоохоронців речник поліції області Сергій Бриль коментує так. Всі матеріали даної справи були зібрані згідно закону під процесуальним керівництвом прокуратури області. Якщо один із свідків щось свідчить про неправомірні дії, то суд надасть, я думаю, клопотання і цю інформацію перевірить. Але я скажу, що резонанс даної справи і процесуальне керівництво прокуратури даної області не уможливлює скоєння правопорушення під час збору матеріалів по даній справі.
35 ящиків із керамікою перевезли до історико-археологічного музею в Любичі, де й розкопали знахідки у 1957 році. Відтоді їх зберігали у сховищах обласного історичного музею імені Тарновського. Детальніше у сюжеті – Наталій Гоман. Це амфора, яким близько 2,5 тисяч років. Їх і ще 35 ящиків із керамікою перевезли зі сховищ обласного історичного музею імені Тарновського до історико-археологічного музею в Любичі. Цьому керамічному виробу приблизно 2,5 тисячі років. Що це саме, ще слід з'ясувати історикам Любицького музею. Це теж зарубінська кераміка, яка була знайдена Рибаковим в 57-му році. Во многом вот имеет вот такой вот вид, еще пока что. Вот, но оно собирается, оно клеится. А это, скорее всего, или чашка была какая-то, или что-то еще. Повний перелік того, що знаходиться в ящиках, ось у цих документах. Это за місяцок ми їх обработаем, как надо, каталогізируємо, значить, бірки наклеїм. Після вивчення та реставрації експонати стануть частиною відкритих фондів музею у Любичі. Вона домой вернулась. Вот, что она, ну, была в 57-м году найдена. Для того, чтобы мы это сюда получили, должна быть сигнализация, должно быть оборудовано помещение. Сейчас мы их получили на тимчасове зберігання. Я подписал документы на год. Значит, вот. А в нашем договоре есть право пролонгации. Наталія Гоман, Роман Репа. Новини на ЮА Чернігів. На цьому цей випуск завершуємо. Ще більше новин про події Чернігова та області дивіться о 19:00. Одразу після новин – тема дня. Сьогодні говоритимуть про те, як проходять відновлювальні роботи в Ічні та коли постраждалі від вибухів на складах боєприпасів зможуть отримати компенсацію. Готуйте ваші запитання, ви зможете поставити їх у прямому ефірі нашому гостю – заступнику голови облдержадміністрації Сергію Сергієнку. Чекатиму на вас о 19:00. Залишайтеся з нами, бережіть себе та дивіться ЮА Чернігів.